Мої вітання. Ви дивитесь АТВ. В студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Безумовна подія номер один цього тижня – візит прем'єра у Суми. Підкреслимо, перший візит. Його довго чекали, декілька разів відкладали та, зрештою, дочекалися. Місцеві журналісти пильно стежили за керівником уряду. У своїх фоторепортажах детально інформували сумчан про взуття, одяг та прикраси Гройсмана. Втім, була подія значно важливіша для жителів області. Після років очікування Сумщина отримала ангіограф – апарат для діагностики серцево-судинних хвороб. Сертифікат на нього сумським медикам особисто вручив прем'єр-міністр України. Свій робочий візит на Сумщину Володимир Гройсман розпочав із відвідин обласної клінічної лікарні. Вулиця Ковпака, корпус Б. Сюди 2 місяці тому перевели 5 терапевтичних відділень Сумської обласної лікарні. До моменту зустрічі з лікарями начальник обласного управління охорони здоров'я встигає розповісти прем'єр-міністру про теплу підлогу та інші зручності, що має будівля. Володимир Гройсман зупиняється, аби поспілкуватися з пацієнтами закладу. Лікувались раніше в тому? Так. Як вам відчуття? Відчуття, звісно, просто добре, добре. Володимир Гройсман зазначає, таких комфортних і ошатних лікарень треба зробити багато по всій Україні. Наостанок підбадьорює пацієнтів жартами і говорить про важливість занять спортом. Продовжуйте, не хворійте. Знаю, що це треба боротися. Займатися спортом треба. Все, коли ви тут побули добре, потім ви їдете додому і дружині кажете, накривай на стіл. Ну так, тут нічого, тільки фізичні навантаження можуть дати таку ситуацію. Добре, одужуйте, не хворійте. Далі прем'єр зупиняється біля стендів. На них історичне для області рішення «Заповітна мрія» про єдине європейське медичне містечко. Щоб це було цілісний комплекс, щоб тут було все поруч. Ну це логічно, це дуже правильно входить в концепцію. Нині обласна лікарня географічно розірвана на 2 майданчики, але згодом це планують виправити. Будівництво нового хірургічного комплексу за підрахунками обійдеться у 750 мільйонів. Це з урахуванням сучасного обладнання. Аби втілити задумане у життя, просять підтримки народних депутатів і уряду. Ми дуже просимо вас. Ми розуміємо, що зразу ми не вистроїмо за рік. Хай за 2, але ми повинні співфінансувати. Ви закінчите проєктування, визначите вартість. Приїдьте до мене, і ми подумаємо, яким чином. Я не люблю довгобуди. І зараз те, що я взяв курс на те, щоб ми максимально у всіх регіонах завершили будівництво всіх довгобудів. Тому давайте подумаємо, яким чином тут допомогти, щоб це питання вирішити остаточно. Просто дійсно просимо підтримки і запрошуємо наперед на відкриття вже обласної лікарні, Володимир Борисович, і дійсно сучасного медичного містечка європейського зразка. Під час спілкування Володимир Гройсман розповідає не лише про потреби, але й здобутки. Реформована екстрена медична служба – особливий привід для гордості. Вона на сьогодні в нас одна, відверто скажу, з найкращих в Україні. Я був багато, я був і в Вінниці, і в Полтаві. Значить, загальна вартість цього всього оновлення – 32 мільйона. Ці кошти обласного бюджету і бюджетів всіх рівнів. Сьогодні хворий набирає 103 в будь-якому куточку області, і величезна диспетчерська автоматизована служба працює на всю область. Все комп'ютеризовано, нема вже цього людського фактору. Скажіть, будь ласка, який норматив по доїзду? По доїзду 10 хвилин по місту, 20 по селу. Володимир Гройсман уважно слухає і ставить питання. Наймолодший голова Кабінету міністрів в історії України за плечима має успішний досвід керування містом Вінниця, яке за багатьма показниками випередило інші обласні центри. Я поставив ангіограф, коли був мером, я поставив у 2007 році. За перший рік на четверту частину ми мали зменшення смертності і зменшення інвалідності. Одразу. Передаючи цей апарат, я хочу сказати, тільки єдине, хай мешканці Сумщини будуть здорові і не мають хвороб серця. Хай просто кохають своїм серцем здоровим. Сумщина залишалась чи не єдиною областю в Україні, що дотепер не мала ангіографу – апарату для діагностики серцево-судинних захворювань. Ми можемо вчасно виявити інфаркт міокарда, взяти хворого і привезти до закладу, де провести коронарографію, діагностичну процедуру і за потреби провести стентування судин серця. Таким чином люди залишаються живими і навіть не залишаються інвалідами, чого раніше не було. Тому це величезний прорив в саме якості надання медичної допомоги.
Придбання апарату – спільний проєкт держави, обласної влади. Кабінет міністрів виділив 11,5 мільйонів гривень, майже стільки ж дала область. Отримали ангіограф фірми «Філіпс», виробництво Нідерланди, Німеччина сумісне. Це дійсно надсучасний апарат. Без перебільшення це сотні врятованих життів. Принагідно хочу сказати, що в нас вже підготовлені кадри, які пройшли стажування на базі інституту Амосова. Плани щодо розвитку медицини має сумський міський голова. Ми також прийняли рішення стратегічне, що в минулому році при формуванні бюджету, щоб в нашому місті також був ангіограф, тому що ми розуміємо, що це серцево-судинне захворювання. І в цьому році ми обов'язково зробимо, доведемо це до логічного завершення, саме ремонт приміщення для операційного приміщення, там, де будуть проводитися дані операції. Окрім вручення сертифікату на ангіограф, Володимир Гройсман встиг поспілкуватися із лікарями. Серед тем, що турбують медиків, проблеми законодавчого врегулювання. Дуже моє побажання таке, щоб до цієї роботи залучати більше практиків, ті, що знають до деталей, як це можна зробити. Я завжди спираюся на думку практиків. Добре, добре. Я вам дякую. Тоді вашою порадою скористаюсь, зберу і ми поспілкуємося. Добре. Після лікарні прем'єр-міністр України рушив у СНАУ, де поспілкувався із студентами. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Після спілкування зі студентами СНАУ прем'єр-міністр України зустрівся з представниками бізнесу та керівниками виробничих підприємств області. Розмова проходила за закритими дверима. Підприємці ставили Володимиру Гройсману питання щодо роботи машинобудівних компаній та інфраструктурних об'єктів. І, чесно кажучи, відповіді, яких чекали, не почули. Досить красномовним був сам коментар прем'єра. Зокрема, ми говорили про аграрний сектор і про ту державну підтримку безпрецедентну, яку ми розпочинаємо в цьому році для підтримки і маленьких фермерських господарств, і підтримки особистих господарств, тобто подвір'я, де можливо вирощувати сьогодні худобу, і така підтримка буде з боку уряду. Ну і також ми говорили і про інші види підтримки, зокрема і промисловості. Це промисловий регіон, і промисловість нам потрібно підтримувати, ми це розуміємо. Також з прем'єром говорили про ремонти доріг, домовилися про капітальні роботи на ділянці траси від Харкова до Сум, розглянули питання сумського НВО. Підприємству пообіцяли підтримку та консультації Мінекономрозвитку. Проте в народі кажуть, обіцяного 3 роки чекають, а не хотілося б. Володимир Гройсман мав виступити в ефірі на нашому телеканалі та терміново відлетів до Києва, тож ефір не відбувся, а питань до прем'єра ми мали чимало. Згадували цього тижня і жертв розстрілів на Майдані. Городяни поклали квіти до могили загиблого учасника Революції Гідності, героя України Олексія Братушки. А в сквері Героїв Небесної Сотні провели флешмоб пам'яті. Події 4-річної давнини навіки закарбувалися в історії України понад сотнею людських жертв. Такою була ціна свободи, євроінтеграції і гідності. Революція змінила владу, а учасників протесту, що загинули у лютому 2014-го, українці згадують щорічно у День пам'яті Небесної Сотні. В її лавах і сумчанин – герой України Олексій Братушка. Я вважаю, що не зря. Я вважаю, що не зря. Не може бути, не може бути, щоб все одразу пішло так, як хотілося. Я думаю, здвиги є. І ви теж бачите, що здвиги є. Попри біль втрати, батьки вважають, що героїзм сина не був марним, як і інших українців, що пішли проти злочинного режиму. Ми розуміємо, що це кращі сини віддали своє життя, як і Братушко, за те, щоб ми жили в могутній, процвітаючій державі. Це історія. Не можна забувати тих, хто всьому винен. Як не можна забувати і тих, хто звільнив, можна сказати, нашу тоді країну, тому що не за європейську гідність ми стояли за українську гідність на Майдані, за нашу українську незалежність, не тільки за європейський напрямок, тому що Європа повинна бути в Україні, Україна повинна бути українською. Молебень та хвилина мовчання. Учні шкіл беруть участь у флешмобі пам'яті. Шикуються біля гранітного знаку, тримаючи в руках запалені лампадки та фото героїв Небесної Сотні. Здвиги то є. Ми тиснемо, вони відступають потихеньку, але це не то, не ті лідери, які мали би прийти до влади на крові цих хлопців-героїв. Тобто народ обкрадається так, як обкрадався і до того. Найбільше нарікань, говорять учасники, викликає безкарність винних у розстрілах на Майдані та корупція, яка нікуди не зникла.
Ми незабаром вже побачимо конкретні кримінальні процеси, які, ми сподіваємося, закінчаться вироками щодо злочинців тих часів. Вже зміни йдуть. Я погоджуюсь з тим, що вони не є такими швидкими, як би нам всім хотілося, але ми розуміємо, що ми отримали країну, скажімо, в такому стані, майже в напіврозібраному стані. Український народ не готовий миритися, коли йому нав'язують волю. Причому, що ззовні, що зсередини. Кращим представникам незламного українського народу – вічна слава, а пам'ятник Героям Небесної Сотні влада обіцяє встановити вже цього року, до Дня міста. Микола Сурженко, Руслан Павлов, АТВ. Історію не зміниш, і події чотирирічної давнини вже сумна історія. Про те, що змінилося в житті українців за 4 роки після Революції Гідності, чи отримала країна те, за що боролася, і чи не дарма загинула Небесна Сотня, ми запитували у сумчан. Нічого не змінилося і результату нет. Наверно, так всі вважають. Ну, очевидно. Вот. Ждемо змінень, хотілося б, звісно. Ну. Нічого не змінюється. Абсолютно нічого. Мені кажется, що це правительство нічого не зміниться. І хуже стало. Та мені кажется, нічого не змінилося. Нічого, нічого. По-моєму. Як було, так і є, все точно хуже стало. Ціни піднялись. А пенсії що? Практично нічого. Я думаю, що в даний час краще стало жити. Тому що багато народжується дітей. Для молоді багато перспективи. Ну і на містах багато вкладається коштів в будівництво, в розбудову міст, сіл. В 1000 разів хуже. Не можу сказати про якісь позитивні зміни, особливо після того, як постійно демонструють бездіяльність судової системи, безкарність хабарників, їх тільки публічно показують нам по телевізору і знову відпускають на поруки під величезні застави. Ну, не в кращу сторону, мабуть. Не в кращу. Очікування були великі. Ну, не справдились очікування. Ну, мені кажеться, може бути в хуже сторону. Ну, це я так думаю. З роботи як-то тяжело, так я смотрю. Почему-то даже куда-то ехать там люди, можно здесь работать и в семье оставаться. Це все було, воно не потрібне було, я так думаю. Тільки людям горе придали і батькам, і всім, що люди тепер мучаться і страждають за своїх дітей. Дуже обідно за тих, які стояли на Майдані. Дуже обідно. Дуже. А й змін мало. Я не замічаю змін. Ні в хужу, ні в лучшу. Я приєднуюсь з сестрою, це так, це дійсно так. Ми надіялися на краще, але в результаті ми не отримали краще. Хоч думкою теж надіємося, що на краще. Саме страшніше те, що йде оця війна зараз на сході, оце саме страшніше. Хотілося б миру. До таких коментарів і додати нічого. Сумно. І далі до питання подій буденних. Крім офіційних дат і високих гостей, місто та область жили своїм життям та вирішували нагальні проблеми. Приміром, влада Сум хоче взяти валютний кредит, аби закупити новий громадський транспорт. Проте громадські активісти закликають мера не приймати такого рішення без погодження з городянами. Виконавчий комітет готується до сесії міської ради. Говорить про результати використання бюджетних коштів у минулому році, зокрема про закупівлю громадського транспорту. Чи будуть Суми брати валютний кредит у Європейського інвестиційного банку на нові тролейбуси, цікавляться громадські активісти. Нагадують, у 2016 році в рамках угоди між Міністерством інфраструктури та банком обласний центр потрапив у список 20 міст, які можуть отримати кредит. Загальна сума, яку готовий надати Європейський банк – 200 мільйонів євро. Скільки, коли і на яких умовах їх може отримати обласний центр, досі невідомо. Ну, на сьогоднішній день, те, що остання інформація в нас є, значить, 1 березня очікується засідання, це усна інформація, з ким ми спілкуємося, Міністерство інфраструктури. Не усна, це вже письмова інформація. Ну, вони говорять, що надійшлють вони інформацію. Надійшла. Ну, до нас ще трошки не дійшло. Що буде засідання керівного комітету, на яких буде визначатися, хто в першу чергу, які проекти будуть в першу чергу подані на
до Європейського інвестиційного банку для отримання кредиту. Коли справа дійде до підписання угоди, влада СУ має обов'язково порадитися із містянами щодо доцільності такого кроку, попереджають у громадській комісії з питань бюджету. Яка буде у нас можливість максимально взяти кредит і придбати рухомий склад для нашого комунального підприємства, таким ми будемо брати кредит і будемо вирішувати. Якраз будемо вирішувати і на сесії міської ради виконавчого комітету. Звичайно, що ми будемо прислухатися до вашої думки, але я вважаю, що інфраструктура міста повинна розвиватися. І ресурси повинні ми залучати з усіх боків. Не тільки бюджет використовувати свій міський, але і кредитні ресурси. Не боятися валютного кредиту, який згідно умов договору повертатися має із міського бюджету, закликає мер. Держава нас не втягне в якусь програму, яка буде свідомо вже ставити місцеве самоврядування, міста в ті умови, коли ми не зможемо це зробити, тому що сьогодні, щоб ви розуміли, це програма по 2% річних. На розгляд міських депутатів виносяться і зміни до цьогорічного бюджету та низки програм, зокрема щодо підтримки учасників АТО та членів їх сімей. Окрім цього, виконавчий комітет вносить зміни до програми розміщення зупинок громадського транспорту. За цю роботу відтепер відповідатиме заступник міського голови Олександр Журба. Ця програма передбачає облаштування всіх тих зупинок, які нами визначені. Тобто транспорт визначає кількість зупинок, а інфраструктура буде їх облаштовувати. Тому якраз ця програма і передбачає облаштування кожної зупинки. Якщо ми демонтуємо зупинку, то ми встановлюємо зразу там. Тобто 2-3 дні не так, як це було на Макдональдсі, ми чекали там півроку чи рік. Ні, ну зараз є співпраця. Ми вже демонтаж провели, зразу, будь ласка, ставте зупинку. Наостанок виконавчий комітет підвищує тарифи на обслуговування 12 будинків по вулиці Героїв Крут, Заливній і проспекту Лушпи, якими опікується ТОВ «Житло-сервіс Інвест». Таким чином, мешканці нижніх поверхів будуть сплачувати близько 2,5 гривень, а всі інші – по 3,5 гривні за квадратний метр площі. Дмитро Сімененко, Максим Ткачов, АТІВІ. Ціни ростуть на все, а сумські депутати вдруге відмовилися скасувати тариф у 5 гривень за проїзд в маршрутках. Проект рішення, який розглядався на другому пленарному засіданні сесії міськради, отримав лише 16 голосів. Не підтримали обранці і більшість інших питань порядку денного. Депутати збираються на друге засідання січневої сесії. Проте не відразу і не всі. За порядок денний голосують спочатку 20, а потім 18 обранців. 5 хвилин перерви. Якщо після 5 хвилин перерви не буде у нас кворуму і голосів для голосування, закриваємо сесію. Добре. Після перерви засідання все ж продовжується. В залі 24 депутати. Починають із запитів. Депутати запит не підтримують, як і більшість питань порядку денного, серед яких продаж комунальної власності. Скажіть, будь ласка, до яких пір в місті Суми будуть продавати комунальне майно, власність громади міста Суми? На сьогоднішній бюджет міста Суми складає майже 2,5 мільярда гривень. З таким бюджетом місто Суми повинно бути не в безумно любимої вами плітки, а в золоті. І потрібно за такі кошти комунальне майно будувати, ремонтувати. Якщо ви вважаєте, що це комунальне майно непригодне для експлуатації, знесіть його, оформіть землю, побудуйте сучасний ЗАГС. Шановні, у нас є приміщення, вони є на сайті Сумської міської ради, по яких кожен місяць приходять до нас звернення Тепленерго, що треба сплачувати заборгованість є за тепло. Тому що ці приміщення нічим і ніким не використовуються. Саме ці приміщення ми виставляємо на аукціон. Ми не продаємо, наприклад, приміщення, які знаходяться в центрі міста, які мають відремонтовані і гарні. Не знаходить підтримки більшість проєктів рішень щодо розміщення літніх майданчиків та кіосків. А от звернення до голови Верховної Ради, прем'єр-міністра та народних депутатів від Сум підтримують, адже йдеться про проблеми міськводоканалу. Про ситуацію, яка складається в міськводоканалі щодо компенсації різниці в тарифах по тій заборгованості і заборгованості, яка у вас є перед обленерго за електрику. Щоб по можливості ця процедура все ж таки почала якось здійснюватися. Держава нам повинна 43,6 мільйона гривень, це по різниці в тарифах. Є у нас на руках протокол територіальної комісії. У 2017 році повинні були зробити різницю в тарифах, але її не зробили, тому що Національна комісія НКРЕКП категорично проти того, вона рахує так, що ми просимо у держави кошти, які держава повинна нам по різниці в тарифах.
Обранці просять внести до порядку денного нові проекти рішень. Фракція «За Україну» вдруге пропонує скасувати встановлені виконкомом тарифи на проїзд у маршрутках. На тої сесії ми вже обговорювали дане питання, але ви, Олександр Миколайович, вирішили все ж таки підписати це рішення, яке вступили в силу, і маршрутчики наші поїхали 5-5 гривень. Я вважаю, що це рішення необхідно скасувати і все ж таки прийняти рішення, яке необхідно нашій територіальній громаді. За голосують 16 депутатів. Рішення не прийнято. Натомість мер пропонує обранцям підготувати звернення до столиці щодо здорожчання електроенергії та газу. З 1 квітня чекає подорожчання електроенергії на 39% і на 19%, хоча сьогодні вранці по телебаченню чув, що все ж таки на 13% подорожчання газу, в ті складові, від яких залежить в тому числі і тариф на перевезення. Якщо це буде, то ми знову будемо з вами заручниками, і не тільки я, а також і ви, шановні депутати, і члени виконкому, і вся громада. Порядок денний вичерпано. Міський голова пропонує повторно розглянути 15 питань, більшість з яких стосується комунального майна. Але депутати проти. Січневу сесію оголошено закритою. Що ж, про чергове підвищення. В уряді запевняють, під час опалювального сезону ціна на газ для населення не зміниться. А опозиція додає, із квітня українцям почнуть підіймати ціну на блакитне паливо, бо така вимагає МВФ. Робитимуть це щоквартально, аби наступного року ціна зросла на 16-18%. Виживають, а не живуть. Сумські пенсіонери бідкаються, грошей ледь вистачає на найнеобхідніше – ліки та їжу, а тут ще чергове підвищення тарифів. Ну, хто положительно к этому буде відноситися? Це, звісно, отрізатель. Отакий гачок маленький, да? А ціни кругом. Що аптека? Що піде це саме? Який тут капустина? 6 гривень. 8-9 гривень морковка, буряк. Люди будуть к этому отрізательно. Это ужас. Дуже негативно. И отрицательно. То, что повысили тарифы и то, что нам дали субсидии, это не решение вопроса. Почему бы не дать нам достойную зарплату людям, достойную пенсию и нормальные тарифы, чтобы можно было за эти деньги можно было оплачивать. Снова олигархам, да? Олігархи ж газом розпоряджаються. Це просто іздівательство над простими живими людьми. І все. Коли вони вже наїдяться, наші руководителі, це просто... Негативно, звісно ж. Ну куда еще больше повышать? У меня нет субсидий лично, потому что я снимаю квартиру. И получается, все налоги мы платим без субсидий. Это очень дорого. Сколько? 1000 приходит, даже больше иногда. Вот, поэтому сейчас не только газ, а все цены дорожают. Поэтому хоть что-нибудь пусть не дорожает. Більше 8 000 гривень за 1000 кубічних метрів газу. Такою, за словами депутата облради, стане нова ціна. Микола Войтенко впевнений, для українців вона буде непосильним тягарем. Даже те субсидии, которые имеют люди, им не хватает, чтобы позволить себе нормально питаться, там, лечить. Мы знаем все цены на лекарства, товары первой необходимости. Поэтому это продолжается дальнейший геноцид под видом реформ. У меня складывается впечатление, что власть делает все, чтобы ее ненавидели как можно больше людей. Микола Войтенко додає, від центральної не відстає і влада місцева. С нового года у нас подорожала цена на горячую воду, на отопление, на коммунальный транспорт. Планируется поднять цену на вывоз твердых бытовых отходов. Подняли цену на обслуживание жилых домов, прибудинковых территорий. Ну, власти и центральные, и местные, надо все-таки понять, что люди могут только платить то, что им позволяет, как то кажут, их доходы. Больше, чем физически, они же не заплатят. Відтак, прогнозує депутат, борги будуть лише накопичуватись і зрештою українці взагалі перестануть платити за комунальні послуги. Просто буде нічого. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. Розмови про комунальні тарифи, про цифри в платіжках і про субсидії не вщухають уже не один рік. Українські тарифи намагаються привести до одного знаменника з Європою. Ну а чого ж, у Європу хочемо, то й жити слід по-європейському. Забуває влада про те, що, приміром, розмір пенсії, яку отримують українці, в Європі виплачують в євро, а курс на сьогодні 1 до 33. Не враховують дохід людей, тих, які міркують, чи за квартиру заплатити, чи дитину полікувати, чи харчі купити. А кому до того діло? Пам'ятаєте, як у дитячій книзі Кіплінга «Мауглі»? Людина – людині вовк. Або, як за законом джунглів, виживає найсильніший, а в нашому випадку, на жаль, найбагатший. Про
Проте хочеться вірити, що у молодого покоління жителів області є перспективи зробити своє життя кращим завдяки власним знанням. Цьогоріч 45 юнаків та дівчат, найуспішніші учні шкіл та професійно-технічних навчальних закладів області, отримали дипломи та грошові винагороди, бо стали стипендіатами губернатора. Десятикласниця Анастасія отримує стипендію голови обласної адміністрації вперше. Дівчина старанно навчається, планує вступати до Інституту журналістики Київського університету імені Тараса Шевченка. Ну, взагалі, це дуже велика праця, я дуже багато працюю. Насправді, в мене було мало таланту, але з 5 класу, навіть раніше, ще з початкової школи, я почала займатися. І ось вже з 8 класу в мене з'явилися результати. А от роменчанин Руслан вже 4 роки освоює робітничу професію. Фах будівельника обрав, аби продовжити справу батька. Одним із найцікавіших предметів – це є будівельне креслення. Воно є надзвичайно складним і надзвичайно цікавим. Також ми ж учимо матеріалознавство, також це дуже цікавий предмет. Ну і загальноосвітні предмети також – це основно математика, фізика, також подобається. Загалом дипломи стипендіата голови облдержадміністрації отримують 45 юнаків та дівчат. Це переможці всеукраїнських та міжнародних олімпіад, конкурсів і відмінники навчання. Найбільше досягненнями учнів пишаються їхні батьки. Мій син з 8 класу почав свідомо займатися біологією, займається науковим дослідженням, вивчає копрофільні аскоміцети Національного природного парку Деснянсько-Старогуцький. В минулому році і в цьому році був призером обласного етапу олімпіади, друге місце займав. В минулому і цьому році перше місце, з МАН і третє місце на всеукраїнському рівні Малої академії наук зайняв. Він займається вивченням рідкісної групи. Це такі гриби, які ростуть на копромах травоїдних тварин. І це мікроскопічні дослідження. Такі дослідження так багато в Україні проводиться. За час його досліджень він вже відкрив три нових види минулому році для України. І цього року ще 2 види. Тобто за час досліджень вже знайшов 5 нових видів грибів для України. Талановиті вихованці з усієї області представляють Сумщину на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Більшість стипендіатів – учні сільських шкіл, зауважує директор профільного департаменту. У нас 45 стипендіатів. Отримали вони стипендію 1050 гривень. Працювала комісія. На комісію були представлені матеріали від навчальних закладів. І відповідно до тих критеріїв ми вибрали самих найкращих. Учні стали стипендіатами голови обласної державної адміністрації. І не просто за, як кажуть, красиві очі, а за реальні досягнення – це переможці олімпіад, змагань, переможці там, спартакіад. І ті діти, які фактично, не побоюсь цього слова, є молодою елітою нашої області. Вони на це заслужили. І бачите, що є море задоволення, я думаю, не лише тому, що там в конверті гроші лежать, але й тому, що визнали їх досягнення. Стипендію голови обласної адміністрації найуспішніші учні області отримуватимуть протягом року. Тетяна Мостіпан, Сергій Метенко, АТВ. Число українців на студіях в іноземних університетах становить більше 100 тисяч чоловік. Динаміка зростання за останні роки становить більше 150%. Я вже мовчу про кількість людей, що виїхали за межі країни на заробітки з відкриттям кордонів. Та ще раз підкреслю, хочеться, дуже хочеться, аби ця талановита молодь продовжила освіту в вишах України, а після того піднімала вітчизняну економіку. Гамлет, шинель, дюймовочка і попелюшка. У Сумах стартували творчі змагання театрів. В рамках 4-го обласного конкурсу театрального мистецтва «Сумська мельпомена» журі разом із глядачами перегляне відомі вистави. Переможців визначать до Дня театру 27 березня. Мріливу казку у постановці Ганни Кобець збираються переглянути перші відвідувачі. Конкурс фестивалю розпочинають попелюшкою. Цьогоріч «Сумська мельпомена» проходить під гаслом «Молоді таланти, гордість театру». Символічно, адже по той бік сцени збирається саме молодь. Серед глядачів – студенти Вищого училища мистецтв і культури. Я вообще пришел за новым вдохновением просто для себя. Я учусь на вокалиста и немножко пишу песни. Вот. И сюда я пришел просто как бы отдохнуть, чтобы голова моя отдохнула и посмотреть это замечательное представление. Возможно, какой-то новый взгляд на
на искусство, вообще на эту саму сказку. Что-то новое, оригинальное хотелось бы увидеть, интересное. За новими враженнями та обміном думок сюди йдуть і самі актори. Говорять про важливість фестивалю та зізнаються, не сприймають його як конкурс чи змагання. Радше унікальну можливість зайвий раз показати себе. Это славная традиция, потому что для актеров вот это, мы хотя как-то мало там выезжаем, хотя бы здесь как-то показать себя для местного зрителя. Нас любят, нас уважают, ценят, ходят, это самое главное. Главное, что у нас был зритель. А это еще раз дает какой-то толчок зрителю увидеть. Подивлюся їхні вистави, вони подивляться наші вистави, поспілкуємося. Звичайно, це треба робити, це прекрасно, я вважаю. Три постановки від кожного театру. Щепкінці покажуть Гамлета, Шинель і одну виставу на малій сцені. А театр для дітей та юнацтва – дуже просту історію і дві казки «Попелюшка» і «Діймовочка». Те, що запропоновано театрам, цікаві вистави, різнопланові. Ми розуміємо, що буде складно визначитись, тому що є певне театральне мистецтво, яке сьогодні розвивається, яке вже не може бути таким, як воно було учора. І ми зараз повинні розвивати наше театральне мистецтво вже в умовах сучасності і виховувати в першу чергу нашого глядача. Краща чоловіча і жіноча роль, музичне оформлення, вистава і прем'єра року. Саме у цих номінаціях визначатиметься журі. Підбити підсумки конкурсу «Сумська мельпомена», який організовує обласне управління культури, планують до Дня театру 27 березня. Обрати своїх фаворитів, окрім журі, можуть і глядачі, кинувши анкету до спеціальних скриньок у театрах. Голосування триватиме на сайті газети «Ваш шанс». Наймолодші ж театрали мають нагоду зробити це у вигляді малюнків, які приймають у театральних касах. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Відверто кажучи, не знаю, скільки людей ходитиме поки що оцінювати театралів, бо в місті обмеження на відвідування масових заходів та подовжено на тиждень карантин в міських школах. Та як казав Амосов, якби не було хвороб, хто б взагалі згадував про здоров'я. Тож бережіть себе і зустрінемось наступних вихідних.